Ці ікони, написані на дошках ящиків від боєприпасів, привіз із Польщі тамтешній художник Хуберт Камп. Пише їх з початку повномасштабної війни. Понад 7 десятків робіт автор вже презентував у різних країнах Європи. З їх продажу вилучив кошти у розмірі близько 600 тисяч злотих. Їх перерахував військовим з України. Кожна робота – це моє переживання. Це моя якась думка. Тут маєте, наприклад, таку роботу, що там Матір Божа є і навколо спалені дошки. Це дошки з спаленої церкви на Сході. Перша така ікона на дошці повстала в Піонерському в 2017 року. Це було таке видаження, що снайпер застрелив двох військових українських одну кулю. Допомагає художник українським військовим ще з 2014 року. Тоді познайомився із військовим капеланом Володимиром Завадським, який до повномасштабної війни волонтерив у Маріуполі. На Закарпатті чоловік разом із дружиною повернувся з дітьми, якими опікувалися у Маріуполі. Художник продовжує допомагати капелану. Вдалося на той час з собою вивезти. Це були такі, знаєте, дуже така історія обширна. Да? І по ночах вивозили, почалася ще війна. Там, в тих теренах з 18 числа ще почались такі вже потужні обстріли, де прилітало навколо нашого центру, де діти вставали і казали: «Володя, що відбувається? Нам страшно». Картини продаватимуть і в Ужгороді. Вже 16 листопада стартує благодійний аукціон, який пройде у атріумі Закарпатської ОВА. Акція, яка буде проходити протягом деякого періоду в атріумі, потім дана акція буде перенесена в музей Бокшая, де теж буде виставлена. Кожен, по-перше, отримає при нагоді таку гарну річ, котра буде і оберігати. І знову ж таки, це пам'ять про те, про сьогодення війни. Вилучені із продажу кошти планують спрямувати на впорядкування реабілітаційного центру для військових у селі Келечин Хуського району.